Так, вітаю, друзі, на своєму каналі. У мене сьогодні прекрасні дівчата, просто надзвичайні, фантастичні. А хотіла сказати еротичні, але ну, скажу еротичні. Так, дуже. Запоріжжя, так? Запоріжжя. Це просто бомба. Я вас, на вас чекаю в Карпатах влітку, коли буде така краса. Ось так, ось так. Як вас звати? Леся. Леся? Леся. Просто Леся? Просто Леся. Просто Марія, Марія. А вас? Оля. Оля? Да. Ручку, я просив. Угу. Закривайте свої губи, у вас гляньте, які губи. Добре, хороші. Ось такі чудові дівчата малюють, працюють. Працюємо? Абже ж. Дуже Абжеш. Дякую. О. Я таке слово навіть призабую, що чесно. Молодці. О, як ви красиво виглядають на фоні Карпат. Чи можу я запитати ваше ім'я? Ріта. Ріта? Ріта. Ого. На мене, будь ласка. Як вас звати? Олена. Оленка. Супер.